Виставка «Річ у тім» – це чергова спроба нагадати суспільству, що кожна третя жінка хоч один раз за життя, але зазнавала насильства – фізичного чи сексуального. Це жахливе явище, часто ховають самі жертви, замовчують і залишають за зачиненими дверима. А ті, хто це помічає і спостерігає, на жаль, дуже часто просто відводить очі. Наше завдання – завдання представників державних структур, спільно з громадським сектором, науковцями, формувати взагалі нульову толерантність до будь-яких проявів домашнього насильства. На виставці 16 експонатів, та всі красномовно свідчать, що є звичними для кожного з нас. Ми бачимо їх щодня у себе вдома, і здебільшого це предмети побуту. Організатори мали на меті показати домашнє насильство без прикрас, жорстоким і пригнічуючим, і що воно зовсім поруч, і його предметом може бути будь-що. Ці всі 16 предметів, вони мають відношення до реальних фактів вчинення домашнього насильства. І для когось вони будуть залишатися на все життя жахом. Під кожним плакатом – реальна історія. Поруч з ними розташовані QR-коди. Відсканувавши їх, можна почути розповіді людей, які постраждали від домашнього насильства або стали його свідками. Виставка також доступна в онлайн-форматі. В нашій області за рік правоохоронці підтвердили 10 тисяч випадків домашнього насильства. Кількість звернень значно більша. Світова акція «16 днів проти насильства» проходить щороку з 25 листопада по 10 грудня. Річ у тім, що запобігти домашньому насильству можна. Потрібно просто звернутися за допомогою. Національна гаряча лінія для попередження домашнього насильства, торгівлі людьми і гендерної дискримінації 0800 500 335 або 116 123. Безкоштовно зі стаціонарних та мобільних телефонів будь-яких операторів по всій Україні. Інна Шинкаренко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.